Сьогодні опівночі на трасі Чернігів-Київ згоріла пасажирська маршрутка. Мікроавтобус «Івеко» їхав з Чернігова від центрального ринку до Києва. Пожежа сталася біля села Гарбузин. Пасажири встигли вийти, травмованих немає. Причини пожежі наразі встановлює експертиза. Про це його Чернігів сказав прес-офіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. На цих кадрах ви можете бачити момент самої пожежі. О 23:30 вчора екіпаж патрульної поліції, який працює на автодорозі М1, отримав інформацію, що поблизу села Гарбузин горить автомобіль. Коли наші співробітники прибули на місце, факт пожежі дійсно підтвердився. На місці був водій автобусу, це пасажирський автобус. Чоловік пояснив, що під час руху відчув запах диму з моторного відсіку, зупинився, висадив пасажирів, які в цей час перебували в салоні, винесли їхні речі, встигли також дістати з автомобіля, і вже автомобіль потім загорівся. Наші співробітники обгородили місце пожежі, тому що автобус вже повністю горів, перекрили рух, здійснили регулювання руху до приїзду пожежної бригади, автомобіль рятувальники загасили. Постраждалих, на щастя, немає. Маршрутка згоріла повністю. Ми спробували зв'язатися з її власником Олексієм Горбиком. Він зареєстрований як фізична особа-підприємець. Його телефон не відповідає, за вказану адресою нам теж не відчинили. The subscriber cannot receive your call at the moment. Please send SMS or call again later.